Доброго дня, студія, доброго дня, глядачі, слава Україні. Героям слава. Пане Романе, як вихідні минули? Чи вам вдалося відпочити? Таке поняття, як вихідні, і ми з хлопцями вже давно не пам'ятаємо, і хлопці з батальйону «Свободи», гвардії робіть. Я думаю, така ситуація в багатьох-багатьох інших підрозділів, тому що вихідні всі посвяткуємо по нашій перемозі, а зараз потрібно попрацювати дуже і дуже. А москалі в вихідні, вони як себе поводять? Вони збільшують обстріли, вони навпаки, може, відпочивають, бо вони ж люблять відпочивати. Взагалі ми путаємося, які дні тижня є. Ще по числах орієнтуємося однозначно, тому що це необхідно. А по днях тижня, чи то понеділок, чи то неділя, чи то середа, перепрошую, то, власне, різниці немає ніякої. Москалі, вони теж гатять з усього, чого можуть, і що то неділя, що то якесь свято, чи то релігійне свято, чи то якесь інше свято, ситуація не зміниться. Навпаки, вони в якісь, до якихось дат приурочують, ще й більше гатять, і гатять по цивільній інфраструктурі, і багатять по секторах. Ну, власне, то не є новина, вони працюють старою жуківською тактикою, вони б'ють по секторах від 300 квадратних метрів до кілометру квадратного, випалюючи просто землю, застосовують і термобаричні снаряди, застосовують і фосфорні удари, застосовують керовані авіабомби, каби. До розуміння, тротимовий еквівалент в каба від 200 до 500 кілограм. До прикладу, п'ятиповерхівку в нормальному розумінні нашому складає просто навпіл. Навіть більше того, залишає просто після неї воронку. Тобто будівля просто перестає існувати. Це насправді дуже страшні дії. І ми, в свою чергу, і батальйон «Свобода», і інші підрозділи, і артилеристи батальйону, і гвардії «Рубіж» застосовуємо точкові удари при вирахуванні їхніх розрахунків, чи їхніх установок, чи якоїсь броньованої їхньої техніки, складів БК, зосередження особового складу, якісь рухи пересування їхні, будь-які кацапські рухи, кому ми помічаємо, наносимо їм точкові арт-удари. І це дає свої певні результати. Випалювати і бити з секторами ми не можемо і не маємо права. Ми знаходимося на своїй землі, і ми свою землю не знищуємо, а захищаємо. Ми знищуємо виключно окупанта, який стоїть на нашій землі. Нещодавно з'явилося відео, яке виклали власне люди, які її пересуваються мінними полями в наступі. І з нього видно просто, наскільки щільним є мінування. От якщо придивитися уважніше, ось міна, ще одна. І поруч ще одна. Тобто буквально мало не в кожен квадратний метр є міна. Тобто величезна, неймовірна кількість тих мін. І це от ті умови, в яких доводиться наступати зараз в Запорізькій області, зокрема. Це також відповідь, чому наступ відбувається такими темпами, якими він відбувається. Пане Романе, які у вас сподівання от на цю осінь? Що нас очікує, на вашу думку? Дуже складно зараз говорити, що нас очікує, тому що ми робимо все можливе від нас, з хлопцями, з батальйону «Свобода», з гвардії «Рубіж», я думаю, інші підрозділи роблять все можливе для того, щоб знищити окупантів на нашій землі як можна швидше, як можна якісніше. А як воно буде, життя покаже. Для того, щоб більш якісно і швидко знищувати кацапів на нашій землі, нам потрібно більше новітніх арт-установок, нам потрібно більше новітньої броні, нам потрібно більше очей в небі, нам потрібно більше реп-систем. Це в комплексі все, воно дасть необхідні результати для того, щоб як можна більше вберегти наших пацанів, щоб вони повернулися додому, до родин і розбудовували країну по нашій перемозі. І як можна більше знищити кацапів, які приперлися сюди зі своїми імперіалістичними, імперськими ідеями, захватницькими рухами.
Однозначно ситуація зараз дуже непроста. Та все ж таки пацани не падають духом. Б'ємося, воюємо, маємо позитивні результати. Є певне, але невеличке. Результати позитивні є. Та хотів би, щоб не забувалося, якою ціною вони даються. Даються вони ціною надзвичайно важкою і надзвичайно болючою. Вони даються життями наших хлопців, життями наших побратимів, життями синів України. І хлопці, які зараз на небі захищають нашу країну, вони одвічно будуть в нашому серці назавжди. А всі повинні про це пам'ятати, знати їхній подвиг і допомагати їхнім родинам. А хлопці, що зараз на фронті, ми за них будемо мститися. І щиро сподіваюся, що ми за них помстимося. Пане Романе, звичайно, що ми закликаємо кожного нашого глядача. І я думаю, що глядачі «Еспресо» – це люди, які розуміють, яку ціну платить Україна за те, щоб перемога була ближчою, щоб ворог був подалі або був на тому світі, де звідки він нам ніяк не буде грозити. Ну, але ми також щоразу нагадуємо про те, що хтось може сидіти на дивані і казати, ну давайте швидше, але ну, навіть те відео, яке ми показували, та з мінами, ось швидше бути не може. Інакше це означає, що в когось буде відібране життя. Зараз почалася осінь, почнуться дощі. Як це знову змінить наші просування і нашу боротьбу? Тобто ваше просування і вашу боротьбу? Погода дуже впливає на перебіг бойових дій. На даний момент поки дощової погоди як такої немає, але ми всі розуміємо, що в осінній період вона почнеться грязюка, багнюка, почнеться загрузання техніки. Знову ж таки, це відбувається як в нас, так само це відбувається і в росіян. В них теж не сухо і в них теж буде багнюка. Тому ситуація, звичайно, ускладниться, але говорити про те, що це якось критично повпливає, це критично якось не повпливає. Одягатися в що є, інвентар зимовий є, техніки потрібно більше, це так. А те, що стосується якихось умов, знаєте, найсильніший робот – це біоробот. І українські біороботи, в гарному сенсі того слова, кіборги, вони однозначно найсильніші і, власне, думаю, що якимось критичним чином зміна погоди не повпливає. Ми знаємо, навіщо ми тут, ми знаємо, що ми робимо, і ми знаємо, що ми будемо робити.